Дуже багато було небезпечних ситуацій. 300 концертів загалом ми дали там, в таких точках гарячих, або прикордонні з тим фронтом. Такі, навірно, от найстрашніші були, коли Марс вилетів під час мого концерту, а пацани кажуть, все, збираємося, зараз може прилетіти обратно, і ми просто кидаємо всі ці шмотки. Ну, тобто, там звук від Хаймерса такий, що матінь. Там від Хаймерса так. Було дуже страшно, так, да, але ж воно може небезпечно. Ну, взагалі, вони всі, ти знаєш, я навіть не можу назвати тобі пункт населеного. Я знаю, що десь Запорізька область, Ліман, Ізюм, ось та, ті там частки, так. Але я не знаю, тому що нас забирають, нам не дають локацію, нас забирають на... А була така заправці. Думка, все, Наташка, на трендець, упала, і от зараз все, вже не повернувся. Було. Було таке, що ми 8 годин просиділи, дуже сильно бомбили військову частину,